Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. І удар поворотом завдає і забиває у нас Салісар, відкриває рахунок і відзначається у нас. Але зараз може бути небезпечний контрвипад, вихід віч на віч, але ні, призупиняється. Щойно вони пропустили небезпечний контрвипад і пропустили зараз Пономаренко. Ух. Ой, і зараз знову Пономаренко. Я не встигаю просто озвучувати все, що відбувається в нас. Гриценко. Мабуть, Гриценко буде завдавати удар поворотом. Удар, але можна забивати, але воротар на місці. Знову рятує Ярослав свою команду. Не вдало. І зараз може бути небезпечний контрвипад. 3-1. Забракло влучності, зараз вихід віч на віч, обрізка 2-0, навіть виходили. Зараз якраз таки він знову перехоплює Круглого, завдає по удару поворотам, але... Там у нас Дорошенко, і тут небезпечно, Дорошенко віддає на Котляра знову, і Котляр... Що, і лунає у нас листок на перерву. Відпочиваємо. Атлетико Київ, номер 16. От він Дмитро, номер 35. Голубів Андрій. Зараз може бути небезпечно якраз біля воріт. Подивимось, як буде розвиватися другий тайм, чи будуть... Зараз перехоплення може бути небезпечно. Вихід віч на віч, але тут повертаються захисники і Петров, але до нього не доходить передача. І зараз, ох, як проходить Степанюк, двох, можна бити, б'є. Атлетико зрівняв наприкінці другого тайму і на початку... Небезпечна атака йде по... І добивання! Але зараз йдуть апеляції. Видно, дуже хочуть перемагати. І удар по воротам. Зараз може бути добивання і... Виходять все-таки вперед. Роте може бути зараз небезпечно далі. Виходить... Удар по воротам і... На Котляра, що я не помиляюся, але тут обрізка. І мені здається, це 4-5. Так, відзначається все-таки. Ну і що, друзі? Сигналізує про завершення нашого матчу і вітаємо Салісар. До нас підійшов капітан команди Атлетико Гриценко Денис. І що взагалі скажете сьогодні по грі? Та це сложно після такої гри щось коментувати. Владіли багато, били багато, забили мало, виходить. Пішли в кінці п'ятим, почали ризикувати. Як говориться, попали в плен.
Ничего, надо быстрее работать с мячом и, как говорится, улучшать свои навыки. Зрозумів, так, згоден з вами. Ви перший тайм домінували, в другому також не вистачило зовсім трошки. Але це Лисар в нас новачки, що ви можете сказати про них? Це в них була перша гра? Ну, перша гра була, да. Посмотрим, звісно. З одної гри дуже складно давати оцінку суперника. Сезон длинний. Команди більш-менш є така, як говориться, ті, хто виділяються чуть-чуть, і все, ну, тобто... И все остальные достаточно равные соперники, все будут терять очки, почему-то есть такая уверенность. Ну а там дальше будем смотреть, кто как сыграет. Ну, бажаем вам успехов, дякую вам за гарну гру, до побачення. Ну и зараз интервью с командой гравцем Салазар, давайте познайомимось с вами. Не Роман звати, я капитан команды Салазар. Сьогодні відбулася наша перша гра, досить потужна гра, ребята, противники наші класно грали. Нам вдалося виграти, за що ми дуже сильно раді, але противники досить сильні були. Да, вітаю вас з перемогою, це була така емоційна кінцівка від вас, але все одно вам вдалося. І... Але все одно ви ну, не домінували в цьому матчі, що можете сказати, що може для вам потрібно підтягнути? Можливо, трошки частіше збиратися, частіше відточувати майстерність між командами, робити якісніші заміни, більше бігати, в принципі, більше пасуватися. Тому що ребята видно було, що вони зіграні і класно пасуються, класно бігають. Нас десь трошки, ну, ми відставали. Але тим не менш, ми виграли, переможців не судять. Тому наступні ігри будуть набагато краще. Ну, бажаю успіхів. А так як перша гра, перемога одразу, і які у вас плани на цей сезон, може, якісь там задачі стоять? Задача виграти, стати номер один, виграти лігу і все. Бажаємо вам успіхів в цьому. Все, почуємось, побачимось. Дякую.